Земельну ділянку орієнтовною площею 0,25 гектарів по вулиці Незалежності біля залізничного переїзду планують використати під розміщення будівель СТУ та автомобільної стоянки. Ця ділянка знаходиться на території, що межує із ПАТ «Смілянський машинобудівний завод», житловою забудовою по вулиці Незалежності та заправку ПАТ «Укрнафта». Даний детальний план території на сьогоднішній день затверджений, і наступний крок у нас звертається з ініціацією винесення даної земельної ділянки на торги. Ну, звернення безпосередньо про передачу земельної ділянки, але де юре це буде підготовка лоту до аукціону. Ну, вона звернення. Просить надати дозвіл, а вони кажуть, чи да, да. Дозвіл надаємо тільки через аукціон. Да, тут питання стоїть про передачу земельної ділянки. Вони можуть ставити питання і про передачу земельної ділянки. Детальним планом, в принципі, якби конфігурація меж ділянки визначається. Далі вона просить, дайте мені цю ділянку, ми говоримо, даємо, але на земельних торгах. Іншого варіанту сьогодні немає. І не факт, що їй. Ми в цьому рішенні даємо дозвіл на розробку проєкту. Через проведення аукціону. Так. Ну, підготовка лоту до земельних торгів. Тобто і в рішенні першим пунктом покласти обов'язок по організації аукціону на управління, надати дозвіл на розробку проєкту.